я там чую про ті чи інші там якісь також і погані пророцтва, про якусь там третю світову, так, про те, що Європа постраждає дуже сильно. Але я кажу, пророцтво одне чи друге, це не вирок, це не карма, це не те, що мусить відбутися. Для нас, християни, собі це якось був на якомусь етапі свого життя, я собі усвідомив, бо я колись так думав, що ось, якщо там є якесь пророцтво, то воно вже приблизно воно так станеться. Нікуди від цього не дінешся. Треба тільки налаштуватися. А те, що ти просто знаєш, це тобі якось можливо допоможе тобі якось потім, да, не так трагічно це сприйняти чи переживати, чи в депресії не впадати, якщо це погані речі. Але я собі усвідомив, що все-таки пророцтва це не карма.